Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогоднішній рейтинг ми присвятили священним зображенням, які тисячоліттями відкривають людству реальність божественного буття. Отже, зустрічайте 10 найдорожчих ікон, які були придбані на Віоліті на загальну суму понад 100 тисяч доларів. А відкриває наш рейтинг образ одного із найбільш шанованих у слов'ян християнських святих – Миколая Чудотворця. За ікону середини 19 століття у срібних шатах з позолотою покупці зробили 180 ставок, запропонувавши найбільшу ціну у 106 тисяч 100 гривень. Дев'яту сходинку посіла одна з найбільших святинь Російської православної церкви – Казанська ікона Божої Матері, прикрашена срібними шатами з позолотою та емалями. У підсумку святий образ у Кіоті, написаний на початку ХХ століття, приніс продавцю 113 тисяч гривень. На восьмому місці також казанська ікона Пресвятої Богородиці, але написана трохи раніше за попередню, у 1888 році у Казані. Канонічне зображення Діви Марії, прикрашене срібним окладом з позолотою та стразами, було куплене за 126 тисяч 200 гривень. Позначки у 160 тисяч гривень досяг образ із зображенням святого Георгія Переможця. Ікона з позолотою та емалями виконана з поєднанням як давньоруських традиційних стилів, так і європейського живопису пізнього середньовіччя культової тематики. Шосту сходинку посіла рідкісна ікона Божої Матері Феодорівська Троєручиця зі святими Космою і Дам'яном. Чудотворний образ 18 століття, прикрашений високохудожніми срібними шатами з позолотою та річковими перлами, у підсумку покупці оцінили у майже 200 тисяч гривень. На п'ятому місці – ікона Божої Матері Троєручиця, написана наприкінці 19-го, початку 20-го століття майстрами одного з монастирів гори Афон. За прекрасний священний образ колекціонери запропонували найбільшу ціну у 200 тисяч 100 гривень. Тихвінська ікона Божої Матері у високохудожніх срібних шатах, найстарша святиня нашого рейтингу, посіла четверту сходинку. Рідкісний список чудотворної ікони у досконалому виконанні, датований 1743 роком, отримав 84 ставки та був куплений за 240 тисяч 20 гривень. У трійку лідерів увійшла ікона святих апостолів Петра і Павла, написана на початку 20-го століття і майстерно довершена бездоганним срібним окладом з позолотою та емалями. В ході торгів переможною виявилася 502 ставка з ціною у 250 тисяч 501 гривня. Друге місце посіла вінчальна пара ікон – Спас Вседержитель та Пресвята Богородиця Іверська. Святі образи написані у дореволюційний період та прикрашені шатами зі срібла 84-ї проби з позолотою та емалями були придбані за 303 тисячі 800 гривень. А лідером нашого рейтингу стала унікальна без перебільшення ікона Покрови Пресвятої Богородиці, написана на подяку порятунку імператора Олександра III та його сім'ї під час краху царського поїзда у 1888 році. Шедевральний образ розміром у зріст людини, прикрашений срібними шатами з позолотою, отримав 253 ставки і був куплений за 1 мільйон 135 тисяч 200 гривень. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Дякуємо за перегляд. Колекціонуй історію разом з Віоліті.